Три роки в історії, багатосотлітній історії корінного в Криму кримсько-татарського народу, здавалось би, це невеликий період. Але якщо це три роки, які відбулися на початку ХХ століття в умовах революції, то вони насправді відіграли дуже важливу роль і в долі самого народу, і в долі Криму загалом. Сьогодні мова буде йти про 1917-1919 роки, під час яких відбувалася Кримська татарська Революція. Цей термін, можливо, багатьом ще незвичний, бо навіть не всі науковці з ним знайомі. Тим не менше, саме так ми можемо говорити про події, які відбувалися. Післяреволюційний період, після Лютневої революції в Криму із корінним кримськотатарським народом. Це лише три роки, але в багатовіковій історії кримськотатарського народу вони надзвичайно багато важать. І наприкінці нашої лекції, я сподіваюсь, стане зрозуміло чому. кримські татари. Опинилися в драматичній ситуації після анексії Російської імперії Кримського ханства в 1783 році. В результаті імперської політики народ зазнав величезних втрат. Історики навіть говорять про Чорне століття, яке продовжувалося до 1883 року, і е е його відродження. Кінця 19-го, початку 20-го років відродження кримськотатарського народу, воно було дуже е, помітним з одного боку, але все-таки корінним чином ще становище кримських татар на початку 20-го століття не змінилося. Якщо подивитися на підсумки перебування понад столітнього перебування в Російській імперії кримських татар, то ми побачимо, що за цей час корінний народ втратив дуже багато. Тому що зазнав шість хвиль масових імміграцій, які були вимушеними в результаті вже перебування в Російській імперії, одна із найбільших хвиль масової імміграції в початку 1860-х років призвела до виїзду із Криму понад 190 тисяч осіб, що порівняно із кількістю депортованих насильницьких в 1944 році. Але окрім демографічних втрат, були ще і втрати у сфері соціальної великі. Виїжджали найбільш освічена частина населення, в тому числі поруч з іншими. Ті, що залишалися в Криму кримські татари, вони зазнавали обмежень в релігійній сфері, в національній сфері. І обезземелення кримські татари втратили великі масиви землі, перебуваючи у складі Російської імперії. Так, наприклад, на початку 19 століття вони володіли трьомастами тисячами вакуфної землі, тобто землі, яка була передана на мусульманами на благодійні цілі і освітні. На 1917 рік такої землі лишилося менше 88 тисяч, тобто зменшилося майже в понад три рази її кількість. Втрачена була і земля багатьма селянами. Фактично більшість землі була втрачена, яка перебувала в руках кримсько-татарських землевласників. Все це призводило до того, що кримські татари. Перебували в ситуації, коли їм загрожувала поступова денаціоналізація, і питання національного виживання було досить гострим для кримських татар в той момент. Можна сказати, що перед революцією в ліберальних колах, в органах самоврядування національного, навіть говорили про. Вимиранням кримських татар. Їх вага в населенні Криму зменшилася з 90% наприкінці XVIII століття до 27% на 1917 рік. Крим був в результаті колонізації змінений соціально і демографічно. І кримським татарам необхідно було в нових умовах захищати свої інтереси, модернізувати власне себе для того, щоб вижити і відповідати новим умовам. От така можливість реалізувати свої інтереси, хоча б частково виникла саме після лютневої революції 1917 року. З одного боку, це кризовий час, оскільки вже 4 роки продовжувалася на той момент війна майже чотири роки, а з іншого боку, революція вона відкрила нові можливості, вікно можливостей, яким і скористалася кримсько-татарська еліта і кримсько-татарський народ загалом у 1917 році. коли... Тимчасовий уряд зняв заборони на, на, свобу, на зібрання, на свободу, запровадив свободу слова. Коли були скасовані національні і релігійні обмеження, які існували в Російській імперії, то в Криму ситуація почала дуже швидко змінюватися. Виникають. Ради робітників селян пізніше, робітників солдат пізніше селян, виникають комітети громадської безпеки і виникають структури різних національних спільнот, в тому числі дуже активно проявив себе неочікувано для багатьох в Криму Кримськотатарський національний рух. Вже 25 березня 1917 року на засіданні Кримського благодійного товариства у Сімферополі було утворено тимчасовий мусульманський революційний комітет. Його утворення було пов'язане з телеграмою з Петрограда від мусульманської фракції, в якій просили направити в Петроград представників кримських татар. Але тимчасовий мусульманський революційний комітет він Почав діяти дуже активно і скликав мусульманський з'їзд. Цей перший мусульманський з'їзд відбувся 7 квітня у Сімферополі. Він був дуже представницьким, як на той момент, і варто зазначити, що це було одне з перших таких зібрань серед народів, які проживали на території колишньої імперії. Український національний з'їзд також відбувся у квітні, але дещо пізніше. У білорусів він відбувся майже в тих числах. Він почався 7-го числа і продовжився кілька, кілька днів, але білоруський національний з'їзд нараховував порядка 150 членів. На мусульманському з'їзді у Сімферополі було 2 тисячі осіб, десь півтори тисячі з них мали право вирішального голосу. І от саме це зібрання, воно поклало початок таким суттєвим перетворенням у кримськотатарському житті, були розпущені, дискредитовані своєю неефективністю і підлеглістю імперським структурам, Таврійське і Магометанське духовне правління, яке опікувалося справами мусульман. і... Було вирішено, що має бути також розпущена з магометанським духовним правлінням і вакуфна комісія. А на їх місце мала вийти, обрана на мусульманському з'їзді в Криму тимчасово, Тимчасовий Кримський мусульманський виконавчий комітет. Фактично, ця структура, тимчасовий Кримський мусульманський виконавчий комітет, вона очолила на Певний період, дуже важливий період до грудня 1917 року, Національний рух кримських татар. На чолі тимчасового кримського мусульманського виконавчого комітету стояв обраний на тому ж з'їзді муфтій, таврійський муфтій. Ним став Наманчелебідже Хан, 32-річний політичний діяч, поет. Прозаїк, один з засновників такої романтичної, реалістичної прози кримськотатарської, громадсько-політичний діяч з дореволюційним досвідом, людина із двома вищими освітами. Одну він закінчив у Стамбулі, другу почав отримувати у Петрограді обидві юридичні освіти для початку ХХ століття. Було не так багато людей із двома освітами, а тим більше в Криму. Це був Номан Челібі Джихан. Його обрали заочно. Він повернувся в Крим разом з Одеси із своїм соратником і другом Джафіром Сійдемєтом, бо вони обидва перебували в армії і повернулися вже після, в Крим вже після їх обрання. Жефірсій Дамєт очолив теж дуже важливу структуру. Він став комісаром вакуфної комісії, пізніше очолив управління вакуфів. Це вакуфи, це майно, яке мусульмани передавали на благодійні потреби для, перш за все, для підтримання мечеті, для підтримання освітніх установ, на інші благодійні потреби. І те, що революціонери. Які представляли перш за все інтелігенцію, нову молоду революційну демократичну інтелігенцію взяли в свої руки вакуфне майно. Це був важливий крок. Воно було проголошеним вже не майном духовенства, як це було за російським законодавством, а загально національним майном. І воно дійсно спрямовувалось на потреби вже мусульман Крима, на потреби кримськотатарського. Народу. Це була економічна база для діяльності органів національного самоврядування. І кримськотатарські структури дуже швидко: від присивашських степів до о, субтропіків Південнобережня виникають повсюди. На літо 124 мусульманських комітета повітових волосних. Міських, сільських існувала в Криму, тобто Крим був вкритий мережею органів національного самоврядування. І паралельно з цим виникає ще ціла низка громадських структур кримських татар. Тобто ми бачимо, що кримські татари дуже швидко будували структури громадянського суспільства. І це на той момент було досить. Неочікувана для багатьох, що кримські татари зуміли продемонструвати таку організованість. Бо виникають, окрім мусульманських комітетів, ще і молодіжні організації, дитячі організації, і, що дуже цікаво, жіночі організації. Вже саме обрання 7 квітня 1917 року муфті мусульман Криму стала великим прецедентом. Для мусульман на постімперському просторі, фактично, кримчани, кримські татари вперше, отак, саме таким демократичним шляхом обрали собі духовного лідера, главу мусульманської общини, і це зразу мало дуже велике значення, оскільки таврійські муфі опікувалися також мусульманами Литви, Білорусі, Польщі і України. І вже за вслід за кримськими татарами в інших частинах Російської імперії також відбувалися подібні процеси, обирались духовні лідери. так ось кримський лідер національного руху, Наман Чалібіджихан, він підтримував жіночий рух. коли... Квітня 1917 року у Бахчисараї відбувся жіночий мітинг, відбулося утворення мусульманського комітету жіночого. Подібні структури пізніше виникають у Сімферополі, Євпаторії, в Керчі, в інших місцях. І зрештою проводиться з'їзд жінок-мусульманок у Сімферополі на чолі центрального комітету жінок-мусульманок Кримських. Була обрана Ільхамія Тахтарова, і керівництво Тимчасового мусульманського виконавчого комітету воно підтримувало жіночий рух різними шляхами, і в тому числі воно надало приміщення, взяло на фінансування керівників жіночого руху і членів Центрального комітету жінок мусульманок. Це був о, такий важливий момент в житті кримських татар, тому що процес емансипації жіночої, він відбувався на початку ХХ століття у різних середовищах різними темпами, і цікаво, що в Криму він відбувався у 2017 році досить, досить швидко. Наприклад, навіть виникали. Жіночий, жіночий театральний колектив у кримських татарок до того вважалися не зовсім прийнятним для жінки-мусульманки виступати із сцени. Хоча вже акторки кримські татарки перші з'являлися до революції, а тут з'явилася ціла театральна трупа, і жінки більше того, почали брати участь у громадсько політичному житті. Загалом, національний рух кримських татар він діяв у тісній співпраці ще з дореволюційних часів з іншими народами мусульманського і тюркського просторів, і це на початковому етапі кримсько-татарської революції також було помітно. Кримські татари брали участь у з'їздах мусульман, у з'їздах мусульманських жінок-мусульманок, всеросійських, у з'їздах військових. А влітку 17-го року виникає новий фактор дуже важливий для Криму. Українська Центральна Рада, яка очолювала національний рух українців, вона проголосила перший універсал. І автономію України в цьому документі. Одразу постало питання, що буде з Кримом, який входив до складу Таврійської губернії, де більшість становили етнічні українці. Сама губернія розпадалася на дві частини: на велику материкову частину, де більшість становили українці, і на поліетнічній. Крим, Де якраз і проживав корінний народ, також росіяни, українці, євреї, німці, болгари, греки, вірмени, поляки, Караїми і деякі менші народи, і представники етнічних спільнот. Так ось питання про автономію України воно ставило відповідно і про кордони. Майбутньої автономної України. Тому представники тимчасового, тимчасового Кримсько-мусульманського виконавчого комітету, які вже в Криму співпрацювали із на місцевому рівні з діячами національного руху, вони вирішили встановити контакти вже на іншому рівні, тобто вийти на рівень Центральної Ради для того, щоб з'ясувати. Які відносини можуть бути між керівництвом двох національних рухів і національними рухами загалом? Варто зазначити, що вже з весни українці і кримські татари в Криму тісно співпрацювали, проводили спільні заходи, українізовані військові частини підтримували татаризацію батальйону в Сімферополі, під час перших демократичних виборів. Органів самоврядування влітку 2017 року були спільні списки, наприклад, у Сімферополі. І ось о, на початку серпня у Києві відбулися переговори між представниками тимчасового Кримсько-мусульманського виконавчого комітету Джефіром Сідемєтом і Амєтами СНБ шли з одного боку і з іншого боку. Із керівництвом Центральної Ради Української центральної ради і Генерального секретаріату. По газетним повідомленням складається дещо суперечливе враження про те, що ж відбулося під час переговорів, оскільки деякі російські газети повідомили, що питання стояло про включення Криму до складу автономної України, про підтримку татарського батальйону. Але в газетах, які влітку 2017 року виникли в Криму і були близькими до кримськотатарського національного руху, з'явилося повідомлення від тимчасового Кримського мусульманського комітету, що про ці теми переговори не велися, що не були уповноважені на такі розмови в Києві. Але можна припустити, що все таки подібні питання могли. Підніматися, тому що в своїх спогадах Джефір Сійдамєць згадує дуже тепло про Михайла Грушевського, голову Центральної Ради як про стратега, людину здатну захищати українські національні інтереси, про генерального секретаря міжнаціональних справ Олександра Шульгіна. І зовсім інша тональність про голову генерального секретаря генерального секретаріату Володимира Вінніченка. Який в... дуже критично згадується ним. Можна припустити, що питання про об'єднання Криму і України в єдине утворення могло виникати під час цих переговорів, але Вінняченко не підтримав тоді цю ідею. Як би там не було, вже у серпні Українська Центральна Рада розсилає запрошення представникам. Національних і обласних рухів, в якому пропоную приїхати в Київ на з'їзд народів федералістів. І під час підготовки делегації кримсько-татарської було вирішено, що вона поїде в Київ вже як представник майбутнього Курултаю. От саме влітку, за спогадами Джафира Сейдамєта, було вирішено, що. Майбутні установчі збори кримських татар мають називатися Курултаєм. Принаймні так ідеться у його спогадах. І в Київ виїхала дійсно дуже представницька кримськотатарська делегація. З 21 по 28 вересня вона працювала разом з іншими делегаціями в Києві. Це зібрання. Воно ухвалило низку важливих рішень, спрямованих на перетворення постімперського простору на федерацію демократичних, таких автономних, національних і обласних утворень. І оця ідея про перетворити постімперський простір на федерацію вона слугувала у 2017 році ідейним ґрунтом. Для тісної співпраці між українцями і кримськими татарами, між тимчасовим Кримсько-мусульманським виконавчим комітетом і Українською Центральною Радою. Зокрема, на з'їзді народів в Києві, який скликала Центральна Рада, було вирішено, що народи, які проживають в межах колишньої Російської імперії, вони мають провести свої національні установчі збори до того, як відбудуться російські установчі збори, це було і прагматично і правильно, тому що представники народів на всеросійських установчих зборів могли спиратися вже не лише на свою думку, а й на ясно виражену волю народів під час національних конституантів. Одразу після повернення делегатів із Києва. До речі, цікаво, що і там в кримськотатарській делегації були жінки. На засідання тимчасового кримсько мусульманського виконавчого комітету було вирішено, що необхідно проводити національні установчі збори Курултай. Остаточно це рішення було ухвалено на кримськотатарському з'їзді, який відбувся 15-16 жовтня за сучасним стилем 1917 року. І. Після чого почалася вже безпосередня підготовка до виборів до національної конституанти. Вона проходила у складних умовах, тому що саме в цей момент більшовики скидають тимчасовий уряд, захоплюють владу в Петрограді, утворюється де факто вакуум влади на постімперському просторі влади легітимної. І народи на цьому просторі починають шукати, як себе рятувати. Україна, яка була найбільшою національною такою територією у складі Російської імперії, якщо не рахувати, звісно, росіян вона теж рухається в плані створення власної державності. І 20 листопада 1917 року проголошує у третьому універсалі українську. Народну Республіку. І в цьому документі, в третьому універсалі, йшлося про межу Української Народної Республіки. До її складу мали входити вісім губерний цілком практично і три материкових повіти Тобто Таврія без Криму, як було сказано в Універсалі. Оця формула Таврія без Криму, вона виникла. Вже в результаті взаємодії українського і кримсько татарського національного руху, рухів, тому що на з'їзді народів в ході переговорів Українська Центральна Рада визнала право кримських татар визначатися в Криму. І тому Крим опинився поза межами Української Народної Республіки станом на Листопад 1917 року. В самому ж Криму більшовицький переворот більшість політичних сил зустріла негативно. І в кримські татари, звісно, також наполягали на демократичному шляху розвитку і критикували, зустріли негативно повідомлення про захоплення влади більшовиками, оскільки очікували анархії і великих проблем від. Того, що зробили більшовики. Відповідно, було висунуто гасло Крим для Кримців. Сьогодні Кримці це одна із самоназв, яку використовує частина кримських татар. В той момент по документам, які ми можемо сьогодні прочитати, Кримці це от аналог сучасного слова «кримчані», Тобто ті люди, які живуть в Криму, поза. Поза тим, якою етнічного походження вони були. Це гасло воно спрямовувало на те, що в Криму має бути утворена певна автономна одиниця, яка б захищала права всіх народів. 3 листопада 1917 року за старим стилем у Бахчисараї відбулося кілька дуже важливих. Таких культурно-громадських подій, і однією з ключових було відкриття національного музею у Ханському палаці за рішенням тимчасового мусульманського виконавчого комітету. І от на відкритті національного музею, муфті мусульман Крима, на Манчелі Біджихан, він порівняв народи, які проживають в Криму, із квітами. І заявив, що завдання Курулта об'єднати всі ці народи в єдиний букет і перетворити Крим на таке місце, яке буде схоже на Швейцарію. Це ідея Кримської Швейцарії, яку пропагували власне, представники кримсько-татарського національного руху. Вони передбачали, що мають відбутися спочатку національно-установчі збори кримських татар, потім. Загальнокримські установчі збори. Але тим часом в Криму ситуація загострювалася для того, щоб ліквідувати вакуум влади 3 грудня зібрався з'їзд українських кримськотатарських та інших національних організацій, профспілок, партійних структур, рад, тобто різних суспільно-політичних утворень, структур громадянського суспільства, органів влади, самоврядування в Криму. Які утворили тимчасовий вищий орган влади Таврійської губернії, Раду народних представників Таврійської губернії. І це був такий була спроба реалізувати сценарій демократичного розвитку подій в Криму і в Таврійській губернії? Ще напередодні цього, після більшовицького перевороту. Стало питання губернського комісара. Губернського комісара, Кримські Татари не сприймали, якого призначив е, тимчасовий уряд через низку його дій проти кримсько-татарського національного руху. Їх в тому підтримували українці. І тому Богданов кадет, пішов з цієї посади, а замість того, був утворений губернський комісаріат у складі. Представника Російської революційної демократії Біанки, Української партії соціалістів революціонерів Близнюка, і, що прикметно в контексті нашої сьогоднішньої розмови, Амета Азінбашли, представника кримсько-татарського національного руху, органів національного самоврядування. Це була прикметна подія в історії кримських татар, тому що з кінця 18 століття в органах. Управління Кримом кримських татар не було. І ось о, Ам'ет Азенбешли, він війшов в структуру, яка мала керувати Таврійською губернією. Що цікаво, на зібранні 3 грудня з'їзді земств, міст національних організацій про і так далі, де була отворена Рада народних представників, був переобраний склад. Губернського комісаріату, але Амета забашли, в ньому залишився. І е, у листопаді пройшло ще кілька виборів. Вибори до всеросійських установчих зборів, на яких Кримськотатарський список отримав другий результат у Таврійській губернії, 11% голосів е, виборців. І вибори до Кримськотатарської до Курултаю. Курултай зібрався у Бахчисараї 9 грудня 1917 року, працював до 26 грудня. І це був один з переломних моментів в історії кримських татар, тому що сам народ обрав своїх представників для того, щоб визначати долю і свого народу, і брати активну участь у визначенні долі. Кримського півострова. Це надзвичайно цікаве зібрання, зокрема, і тим, що на нього було обрано 79 делегатів, із яких 5 жінок. Загалом на початку ХХ століття в представницьких органах вже були жінки, але ще не було. Такої представницької установи загальнонаціональної освіті, де б у керівництві цього органу були б жінки. Так ось на першому курултаї кримських татар головування відбувалося почергово. Було п'ять співголів, і одним із співголів була обрана донька видатного кримськотатарського просвітника, педагога і Культурного діяча Ісмаїла Гаспринського, шефіка Гаспринська. І тому це зібрання є прикметним Курултай і в історії кримських татар, і взагалі в історії е жіноцтва кримські татари продемонстрували дуже хороший приклад. Сьогодні ми вже звикли до того, що в органах представницьких можуть бути, в керівних органах представницьких органів, можуть бути жінки. От кримські татари були тими, хто одним із перших це зробив на початку ХХ століття. Результатом діяльності національних установчих зборів було ухвалення основних кримськотатарських законів. Це закони, які мали силу для кримськотатарського народу, і які мали поважатися іншими кримчанами. Саме така назва, основні кримсько-татарські закони, вона зафіксована у газеті Голос Криму, яка була близька до органів національного самоврядування. Це також дуже цікавий правовий документ, який поєднував в собі досягнення тодішнього західноєвропейського конституціоналізму із мусульманським правом із традиційним правом Адатом. Документ, свідчив про демократичні наміри представників кримських татар, проголошувалася свобода самовизначення народів, демократичні права, скасування станових привілеїв. Після бурхливих дебатів, але ввійшло в Конституцію положення про рівність прав жінок і чоловіків. і, звичайно, в основних кримськотатарських законах йшлося і про майбутнє Криму. Проголошувалася Кримська Демократична Республіка. А також йшлося про те, що остаточно має бути визначена форма правління на всекримських установчих зборах. 26 грудня було обрано також Раду директорів Кримськотатарської національної директорії. Тобто це був національний уряд. На чолі національного уряду став Номан Челібіджі Хан, який головував до того більше всього на Курултай серед п'яти співголів. І було проголошено, що Курултай перетворюється терміном на один рік на національний парламент. Ідея висунута кримськими татарами про всекримські установчі збори, вона знайшла підтримку в Раді народних представників Таврійської губернії. Попередньо збиралися скликати конституанту вже кримську в, на початку 1918 року. Але, на жаль, в Криму виник ще один центр влади у Севастополі, військово-революційний комітет, на чолі якого стояли більшовики. І з їх іншими ліворадикальними союзниками, з лівими есерами, анархістами. І оцей центр влади, новий, він перекреслив, власне, демократичний шлях розвитку Криму. Коаліція демократичних сил, одні з головних стовпів, якою був кримськотатарський орган національного самоврядування. І туди ж входили представники Російської революційної демократії, Української революційної демократії, не змогли протистояти збройній силі, силі саме ліворадикалів. Ліворадикали не мали шансів монополізувати владу демократичним шляхом у листопаді сімнадцятого року. За більшовиків в Таврійській губернії проголосували лише 5,5% голосів. Да, нагадаю, що і вони не змогли провести свого представника у російську конституанту. Нагадаю, що, наприклад, Кримськотатарський національний рух список отримав в два рази більше підтримки серед виборців і зумів провести свого представника. Але, на жаль, більшовики змогли пропагувати матросів Чорноморського флоту і з допомогою е просто сили Чорноморського флоту, використання кораблів. Вони захопили владу над Кримом вже у січні, розпустили і курултай кримськотатарського народу, і Раду народних представників. А оскільки кримськотатарські діячі, значна їх частина, брали активну участь у захисті якраз демократичного шляху розвитку, в тому числі у військовому захисті, почалися переслідування. Кримсько-татарських лідерів було затримано на виїзді з Сімферополя на Маначелі-Біджехана. І, на жаль, під час чергової хвилі червоного терору, 23 лютого 1918 року, він у Севастополі був вбитий ліворадикалами. Вже навесні 1917 року більшовицький і льовоєсерівський режим в Криму він не користувався великою підтримкою. Починається повстання у квітні кримських татар в горах кримських, наступають війська Української народної республіки і Німеччини на Крим. І в цих умовах більшовицький режим перестав фактично існувати. Ефемірне проголошення наприкінці березня Республіка Тавріди, Соціалістична Республіка Тавриди, швидко зникла. І постало питання, коли німці цілком зайняли Крим і примусили залишити територію Криму українські війська. постало питання, що буде далі із Кримом. В цей момент. Українська Народна Республіка навесні вже розуміла, що необхідно контролювати своє узбережжя і в тому числі контролювати Крим, оскільки події пов'язані з війною з Росією, а Росія наприкінці 17-го року напала на радянська Росія на Українську Народну Республіку. І Крим був одним із тих плацдармів, звідки направлялися більшовицькі війська на Україну. Тому постало питання, що Крим має бути під впливом Української Народної Республіки. Навесні виникає Українська держава замість УНР, і Українська держава продовжує цю лінію. В самому ж Криму де-факто контролюють ситуацію німці, але виникає можливість відновити діяльність органів національного самоврядування. І 10 травня Курултай відновив свою діяльність 18 травня він проголосив себе тимчасово кримським парламентом, загальнокримським парламентом, надав ярлик на створення уряду Джафірусі Демєту, який повернувся із Туреччини, де він кілька місяців перебував під час захоплення в Криму влади більшовиками, і лівими есерами. Але не вдалося в той момент утворити Джафіру Сій Демету уряд із німцями і представниками російських політичних сил через спротив останніх. В результаті було утворено за наказом німців тимчасовий точніше сказати краєвий уряд Сулеймана Сулькевича, литовського татарина, близького до кримськотатарського національного руху. В цьому уряді були представники німців, росіян і органів національного самоврядування кримських татар, зокрема Джеферсій Сейдемєт був міністром закордонних справ. Цей уряд Сулімана Сулькевича взяв курс на збереження самостійності Крима до того, як збереться міжнародний конгрес мировий. І намагався отримати підтримку в цьому сенсі у Німеччини влітку 1918 року. Міністр закордонних справ уряду Сулькевича Джеферсій Демєт і міністр фінансів Татіщев виїхали в Берлін, де вели переговори про офіційне визнання уряду Сулькевича, про отримання фінансової допомоги. Але паралельно Джаферсій Демєт вручив меморандум. Відправою частини національного руху про уряду представникам німецької влади про необхідність відновлення Кримського ханства в Криму під протекторатом Німеччини і Туреччини. Ця ідея не відповідала власне кримськотатарським основним законам, і вона викликала, вона не була підтримана в Німеччині. І Як, в принципі, німецький уряд і не визнав офіційно взагалом краєвий уряд Сулькевича, але оця пропозиція відновити Кримське ханство під протекторатом Німеччини і Туреччини, вона викликала кризу в уряді Сулькевича в вересні 2018 року і кризу в Кримськотатарському національному русі, оскільки це звернення підписали. Керівник національного уряду Абляким Хільмі і голова парламенту Асан Айвазов. вони зробили це всупереч кримськотатарським основним законам. І тому на засіданні Курултаю вже в листопаді 1917 року це питання було піднято. Було заявлено, що це була авантюра. Кількох осіб, і що це не є рішенням органів національного самоврядування. Абляхім Хільмі пішов з посади голови уряду директорії. Асан Сабріяйвазав залишався за кордоном. і було на чолі кримськотарського національного уряду, став власне, Сітар з Хорли. Було переоблано керівництво Кримсько-Татарського національного уряду і Курултаю. Все вони у органи національного самоврядування вели переговори з урядом Сулькевича про його підтримку в обмін на демократизацію, на скликання кримського парламенту із справами установчих зборів, загальнокримських установчих зборів. На, з вимогою відновити. Діяльність раніше розпущених демократичних земств і інших органів національного самоврядування. Сулькевич на це погодився, але змушений був в листопаді піти з посади керівника уряду, оскільки він підтримувався німцями. Німці програли війну, нова геополітична ситуація. В Криму з'являються восени. 1918 року війська Антанти і новий уряд уряд Соломона Крима. Це був уряд, в якому не було жодного кримського татарина. Хоча переговори про входження кримських татар в цей уряд велися, але не були погоджені позиції сторін. І в результаті це був кадетський уряд із вкрапленнями. Двох соціалістів і кілька безпартійних було міністрів. Відносини між ним та кримськотатарським національним рухом були дуже напружені. У цей уряд Соломона Крима запросив в Крим добровольчу армію, хоча про це ще вів у переговори уряд Сулькевича, армію Дінікіна. І в цю армію почали насильно мобілізувати кримчан. Кримсько-татарські органи національного самоврядування цьому чинили спротив. Зокрема, протиділа татарське парламентське бюро таким діям. Це, відповідно, не подобалось ані Денікінцям, ані уряду Соломона Крима, що викликало подальшу напруженість. В січні 1919 року було ухвалено важливий. Документ про національну автономію кримських мусульман, в якому закріплялася, закріплялася символіка кримських татар, яку ми сьогодні дуже добре знаємо: блакитний прапор із золотою тамгою. Гірає Старак Тамгою, як було зазначено в цьому документі. В принципі, такий прапор використовувався вже з 17-го року Блакитний, але от в такому вигляді із Тамгою він офіційно був закріплений в документі про національну культурну автономію кримських мусульман вже в січні 1919 року. Тоді ж на початку 19-го року йшли вибори до Другого складу Національного парламенту Міжлісами Бусана. В ході цих підготовки до цих виборів кримські татари стикнулися знову з репресіями з боку білих 23 лютого, в той день, коли був розстріляний червоними на Манчелі біджихан вже білі за наказом уряду Соломона Крима. Провели обшуки в органах національного самоврядування, в будинках, де проживала частина представників лідерів кримських татар. І таким чином, 23 лютого в історії кримських татар це зовсім не свято, а день досить сумний. Тим не менше, вибори до другого складу парламенту відбулися, і Меджліс Мібусан зібрався. В березні 1919 року утворив новий уряд на чолі з Джалілем Хаттатовим. На жаль, довго працювати органи національного самоврядування не змогли. Невдовзі Крим захопили червоні, влітку Крим захопили денікенці. До Денікіна органи національного самоврядування направили. Листа з пропозиції легалізувати їх діяльність. У відповідь Денікен віддав наказ своїм підлеглим заборонити діяльність органів національного самоврядування кримських татар і 9 серпня 1919 року главноначальствуючий Таврійської губернії Шилінг заборонив діяльність кримсько-татарської директорії. Була маса протестів з боку кримських татар, але вони не дали позитивного результату. Білі відновили діяльність дореволюційного Таврійського магметанського духовного правління. На чолі поставили Селімета Кіпчакського, який був останнім виконуючим обов'язки муфтія. І таким чином і відновили діяльність також вакуфної комісії. Таким чином була припинена. Зовнішніми силами Кримська Татарська Революція. Вона була, виявилася незавершеною, але її результати вони надзвичайно важливі, тому що саме в 1917-1919 роках виникли ті органи національного самоврядування, які існують і досі. Перш за все, мова йде про Курултай. Курултай був відновлений в 91-му році і існує до сьогоднішнього дня, хоча знову сьогодні заборонений окупаційним режимом в Криму, але продовжує діяльність органу національного самоврядування сьогодні в материковій частині України або за кордоном вимушена. Тоді ж, під час Кримсько-Татарської революції були створені ті символи, які ми сьогодні знаємо. Як е, кримськотатарський національний гімн Антен Кенмен, який написав на Манчалі Біджихан, е, Блакитне полотнище і тарак Тамга Гераєв, Тамга як національний е, герб. Вони сьогодні лісом і Корултаєм визнані як е, національні символи кримських татар. А головне, кримськотатарський національний рух, він вийшов. В іншу стадію трансформація кримських татар відбулася в ці роки досить потужно. У кримські татари проявили себе як суб'єкти історичної діяльності, як колективний політичний суб'єкт, який ставить політичні цілі і намагається реалізувати своє право на самовизначення.